Окупанти не припиняють провокації, б'ють із заборонених калібрів. У лавах армійців знову втрати. Перші жертви урагану Дуріан. Багами прийняли удар стихії. На черзі Флорида. Пікнік замість традиційної лінійки. В українських школах розпочався новий навчальний рік. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на сході країни внаслідок ворожого обстрілу загинув військовий. У штабі операцій об'єднаних сил з'ясовують обставини, за яких сталася трагедія. Сьогодні о 6-й найманці з мінометів вдарили по Водяному на Маріупольському напрямку. Вели вогонь майже годину. Зокрема, били із забороненого 120-го калібру. Напередодні окупанти 15 разів порушили режим припинення вогню. Обстрілювали позиції українських підрозділів з мінометів, гранатометів та кулеметів. У лікарні Мечникова у Дніпрі помер боєць, який отримав важкі травми під час обстрілу 25 серпня поблизу Мар'їнки і Донецької області. Раніше лікарі повідомили, що зробили складну операцію, втім врятувати життя військового не вдалося. Сержант Олександр Грицаюк з Черкащини служив у 24-й бригаді імені короля Данила, йому було 48 років. Нині у лікарні залишається ще один боєць, який був важко поранений того дня. За минулу добу в районі операції об'єднаних сил затримали 6 громадян, яких підозрюють у причетності до незаконних збройних формувань. Під час перевірки документів на блокпосту неподалік Маріуполя військовослужбовці виявили 2 жінок і 4 чоловіків, які намагалися проїхати в Україну рейсовим автобусом. Усіх правопорушників передали працівникам Національної поліції. Дипломатичні радники лідерів України, Франції, Німеччини та Росії мають сьогодні зустрітися у Берліні. Обговорять підготовку зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента України. Київ представляють новопризначений глава МЗС Вадим Пристайко і помічник президента Андрій Єрмак. Кремль відряджає на зустріч помічника Путіна Владислава Суркова. Раніше Німеччина і Франція висловилися за якнайшвидше проведення саміту четвірки. Можливо, він відбудеться уже у вересні. Ситуацію на сході України напередодні обговорили президент Володимир Зеленський та віце-президент США Майк Пенс. Вони зустрілись у Варшаві під час меморіальних заходів з нагоди 80-ї річниці початку Другої світової війни. Пенс запевнив, що Вашингтон і надалі буде підтримувати територіальну цілісність та суверенітет України. І буде продовжувати фінансову підтримку, зокрема й оборонного комплексу. Сторони також обговорили економічну співпрацю. Зеленський запевнив, Україна рішуче налаштована на проведення реформ, боротьбу з корупцією та розвиток бізнесу. Ми зареєстрували в перший же день 74 біля того закони, які допоможуть реформувати українську систему, які допоможуть не тільки боротися, а перемогти корупцію наприкінці. Ми запускаємо антикорупційний суд, дочекались, наша команда його запустила, 5 вересня він починає працювати. У ці хвилини має розпочатися зустріч Володимира Зеленського із керівництвом Верховної Ради, новообраним урядом та керівниками силових відомств. Захід відбуватиметься в офісі президента на вулиці Банковій. Інших подробиць сайт глави держави не повідомив. Інформаційний звіт про цю зустріч дивіться вже увечері в новинах. Генпрокурор Руслан Рябошапко звільнив головного військового прокурора Анатолія Матіуса. Згідно наказу, Матіуса звільнено з посади заступника генпрокурора, головного військового прокурора, виключено зі списків особового складу ГПУ і направлено до Міноборони для вирішення питання подальшого проходження військової служби. Раніше ще на посаді заступника голови Офісу президента Рябошапко заявляв, що не бачить необхідності в існуванні в Україні військової прокуратури. Президент Польщі Анджей Дуда вкотре нагадав про потребу репарації від Німеччини за роки нацистської окупації. Про це заявив в інтерв'ю німецькому виданню Bild. За його словами, військові дії завдали країні величезної шкоди. Майже 6 мільйонів поляків загинули, а міста перетворилися на руїни. Нагадаю, 2017 року у Польщі створили парламентську комісію з питань репарації ФРН. Вже незабаром вона має представити свій висновок.
У Сполучених Штатах боротимуться з дезінформацією. Пентагон замовив розробку програмного забезпечення, яке зможе протидіяти масштабним кампаніям з поширення фейкових даних. Завдання нової розробки – моніторити контент соцмереж та виявляти навмисно створені фейкові новини ще до того, як вони стали вірусними. За задумом розробників, програма зможе одночасно вдосконалювати до 500 000 фото, відео та звукових матеріалів в інтернеті. Щонайменше одна людина загинула внаслідок урагану Доріан. Стихія вдарила по Багамських островах. Загиблий 8-річний хлопчик. Його мати зникла безвісті. Ураган, якому присудили найвищу п'яту категорію, просувається зі швидкістю 260 км за годину. Впродовж доби він зможе сягнути східного узбережжя Флориди. За прогнозами метеорологів, Доріан може виявитися найсильнішим ураганом у цьому регіоні за останні 27 років. Більше про наступ стихії розкаже Аліса Орлова. Місто Джексонвіль, штат Флорида. Черга до тамтешнього найбільшого супермаркету сягає кількох десятків метрів лише на вулиці. Люди готуються зустріти ураган Доріан. Скуповують харчі, питну воду та речі першої необхідності. Далі вирушають на автозаправні станції, заливають повний бак. Кажуть, не так лякає сам буровій, як його очікування. Я зайшов до магазину, купив смаколики, пару бляшанок пива, залив повний бак бензину, аби мати можливість виїхати з міста, якщо доведеться. Я підготувався, тому зараз допомагаю іншим. Зібрав групу волонтерів, разом з ними доставляємо харчі та воду тим, хто не встиг чи не зміг їх придбати. Тепер, ніж Доріан досягне берегів США, він вдарить по островах Багамського архіпелагу. Місцеві жителі вже відчули силу урагану. Сильний вітер та дощі тут не вщухають понад добу. Ще у п'ятницю прем'єр-міністр Багамських островів Губер Мініс закликав мешканців Абако та Великої Багами до евакуації. Під загрозою стихії 73 тисячі людей та 21 тисяча домівок. Більшість туристів вже залишили острови до того, як закрили головний аеропорт. Я хочу, щоб ви пам'ятали, будинки можна відновити, життя – ні. Просто усвідомте, він принесе за собою руйнівні вітри, які знесуть усе на своєму шляху. Хвилі будуть щонайменше 5-6 метрів заввишки, також сильні зливи. Є велика небезпека паводків. Звертаюся до тамтешніх жителів, бережіть себе, знайдіть найнебезпечніше місце у вашому будинку з усіх можливих. Разом з тим, Національний центр ураганів у Майамі попередив, що його метеорологи, як і раніше, не впевнені. Завдасть Доріан нищівного удару по суходолу чи просто пронесеться узбережжям. У будь-якому разі цей торнадо має усі шанси стати найпотужнішим в американській історії. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. До 7 зросла кількість загиблих внаслідок стрілянини в американському місті Одеса, штат Техас. Ще 22 людини поранені. Нагадаю, інцидент стався у суботу на автостраді. Патрульна поліція намагалася зупинити водія автівки, що порушив правила дорожнього руху. Той не зупинився, натомість відкрив вогонь по патрульних та намагався втекти на великій швидкості. Зрештою, його застрелили. За даними ЗМІ, за кілька годин до трагедії чоловіка звільнили з роботи. Щонайменше 100 людей загинули, 68 зникли безвісті внаслідок авіаудару саудитів на південному заході Ємену. Зруйновано кілька будівель, серед них в'язниця. Міжнародна коаліція на чолі із Саудівською Аравією заявила, що метою було знищення складу, де зберігали ракети та безпілотники. Нагадаю, в Ємені вже 5 років триває війна між шиїтами, хуситами та урядовими силами. Ізраїль неодмінно поширить свій суверенітет на всі поселення на західному березі річки Йордан. Таке пообіцяв прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяго, виступаючи в одному з поселень на шкільній лінійці з нагоди початку нового учбового року. Заяву зустріли оплесками, натомість арабські лідери назвали Нетаньяго серійним маньяком, а його політичні опоненти звинуватили прем'єра в нетолерантності та намаганні заручитися підтримкою правих політичних сил перед виборами, що відбудуться за 2 тижні. Нагадаю, єврейські поселення на західному березі річки Йордан з'явилися у 67-му після закінчення шестиденної війни. Ізраїль вважає ці землі спірними, а ООН – окупованими.
Це наша земля, і ми побудуємо тут нові й нові поселення. Ніхто не буде звідси виселений. Історія з винищенням наших громадян у минулому. Більше не буде жодних переселень. З Божою поміччю ми поширимо єврейський суверенітет на всі наші поселення, як на частину держави Ізраїль. У Гонконгу не вщухають антиурядові протести. Зранку активісти заблокували рух метрополітену, що спричинило збої в роботі громадського транспорту. Мітингарі закликали до загального страйку. До нього вже приєдналися студенти, які після літніх канікул мали повернутися до занять. Вони оголосили двотижневий бойкот вишам. Напередодні ж протестувальники знову заблокували аеропорт. Серед вимог – відставка глави місцевої адміністрації, проведення демократичних реформ та запровадження загального виборчого права, а також покарання правоохоронців за надмірне застосування сили до активістів. Популісти при владі дорого обходяться. В Аргентині змушені запровадити контроль за покупкою долара. Три тижні тому на президентських праймеріз перемогу здобув кандидат від лівоцентристів Альберто Фернандес. Одразу після оголошення результатів курс місцевої валюти песо різко впав. Його знецінення до долара і далі триває. Аби хоч якось сповільнити це, уряд обмежив купівлю американської валюти для фізичних осіб до 10 тисяч на місяць. А компанії-експортери, аби купити долар, відтепер мають отримати відповідний дозвіл від Центрального банку Аргентини. Євросоюз має намір зменшити вилов риби в Балтійському морі. В Єврокомісії занепокоєні тим, що наявні запаси риби виявилися значно меншими за прогнозовані. Зокрема, йдеться про популяції камбали, кільки та тріски. Позицію Єврокомісія має розглянути 14-15 жовтня. Там тим часом латвійські рибалки вже заявили, що зменшення квот на вилов риби в Балтиці зруйнує їхній бізнес. На Львівщині намагаються локалізувати спалах африканської чуми свиней. Вже утилізовано понад 40 тисяч хворих тварин. Аби не допустити поширення вірусу, карантин триватиме до кінця вересня. На ветеринарно-поліцейських постах цілодобово чергуватимуть військовослужбовці. День знань без традиційної лінійки. В Ужгороді свято початку нового навчального року відзначили пікніком. Співали пісень та влаштовували майстер-класи. Усе бачила Мар'яна Мартин. В Ужгородській початковій школі номер 6 перший дзвінок. Святкувати День знань тут вирішили нестандартно, влаштували сімейний пікнік. Задум такий, щоб діти працювали в різних локаціях, знайомилися з різними техніками, нетрадиційними технікою малювання, прикладного мистецтва, пізнали чудовий світ створення музики і звуків, які їх оточують. Спробували аквагрим. Подивіться, будь ласка, як діти із солоного тіста виробляють прикраси. Це свято родинне. Хочеться, щоб діти перший день школи, перший день навчання, він їм запам'ятався. В такому форматі День знань провели вперше, ідея потішила школярів. Я зробив пташку, я її дуже любив і старався, щоб вона вийшла красивою і гарною. Я хочу, щоб це мама побачила на інтері і щоб вона була рада, що я це для неї зробив. Діти розважалися, відгадували загадки, малювали фарбами, воском та навіть кавою. Не боїмося класти мазочки. Якщо водичка стікає, нічого страшного. Це така техніка, живописна. На пікнік супер! Без діла не сиділи й дорослі, підготували для малечі стінгазети із побажаннями. Малювали газету, ми брали участь у цих розмальовках, ми згадали юність, молодість. Хочу побажати успіхів в навчанні, а також, щоб слухалися тому, чому їх учать. Головні учасники свята, першокласники, за парти сіли не одразу. Спочатку їх чекав цікавий квест з аніматорами. Знайомство один з одним. Цьогоріч їх в школі 112. Діти діляться враженнями. Я повинна була піти в школу, то я була ще малесенька. А я бачила так, знаєте, яку дитину? Вона дуже маленька, похожа на малюшину, вона і ходить, і читає, і пише, хоча вона от така. А ти читаєш? Буквар. Тут написано буквар.
арт-пікнік з нагоди Дня знань завершили танцювальним флешмобом. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. А у Первомайському на Харківщині батьки школярів та вчителі протестували проти закриття шкіл. Близько сотні людей перекрили автомобільну дорогу. Подробиці знає Світлана Шикера. Зранку на дорозі в Первомайському збираються люди. У руках папірці із написами «Не закривайте наші школи». Ми проти закриття шкіл! Ми проти закриття шкіл! Дві школи, першу та четверту, депутати міськради вирішили закрити ще влітку. Учителі пішли до окружного адмінсуду, він постановив реорганізацію призупинити. Та мер міста Микола Бакшеєв рішення не виконує. Дві школи закрили, а от місця для 600 дітей в інших учбових закладах виявилося замало. Я не хочу, щоб мій дитина ходив кудись в маленьку коморку, як для маленького пса. Я хочу, чтобы ребенок, как все дети, ходили в нормальную школу с хорошими кабинетами, с хорошими условиями. Там закрытые окна много лет, там нету свежего воздуха много лет, жара невыносимая. Нашему второму классу выдали классную комнату 17 квадратных метров на 24 ребенка. Учні теж з плакатами кажуть, у нову школу, куди їх хочуть перевести, ходити буде дуже далеко. Я тут, тому що мені подобається четверта школа. Я йду до школи десь 4 хвилини. До сьомої тобі далеко? Да, дуже. Вчителі кажуть, у класах, куди переселяють дітей, нову українську школу організувати не вдасться. Коли я з батьками зайшла до того класу, ми були, не то що сказати, в шоці, ми були, нас просто, ми заклякли на місці, тому що нема санітарних умов. Лінолеум там був знятий, засланий якийсь старий, він зіпсований, рукомийник знятий, електрична проводка висить, дошки нема сучасної, стіни там грибок є. А в школі номер 3 для 4 класу класну кімнату облаштували, загородивши частину коридору. Класс, который дали ученикам 4 класса, оборудовали на месте туалета. От парти к доске буквально 1 метр, а на место унитаза поставили парту. Транспортного колапсу не сталося. Поліція спрямувала транспортний потік в об'їзд. Мер до протестувальників не вийшов. По телефону сказав, таких акцій не підтримує. З боку міської ради було організовано безпека цієї акції, хоч ми і не поділяли всякі флешмоби на пішохідному перехресті. Люди мають право на мирний протест, вони їм скористалися. Батьки ж зупинятися не збираються. Якщо їхніх вимог не виконують, перекриють залізничний рух. Світлана Шакера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. 100 кілометрів на велосипеді. У Києві напередодні відбулося вже традиційне змагання «Київська сотка». Цього року охочих випробувати себе на міцність назбиралося понад 2000. Серед них як професійні спортсмени, так і аматори. Іванна Ілліна розкаже більше. Вікантій та Бетті з велосипедної сім'ї долати відстань цих песиків привчили одразу. На двоколісних разом із власниками вони подорожують та беруть участь у змаганнях. 100-кілометрову дистанцію, зокрема у Києві, усі разом долають 5-й рік поспіль. Вони знають команди, вони знають, ліве вухо – це пити, а праве вухо – це туалет. Тобто, якщо вони гризуть або лижуть, це свідчить про те, що вони щось хочуть. Беті вже добре знає команди, а Вікентій – ну, со-со. Ми практично всю Україну об'їздили з ними, але, ну, на превеликий жаль, ми їх за кордон не беремо, тому що там дуже довгі подорожі. А от 60-річний Олександр на Київську сотку приїхав уперше. Мандрувати світом на велосипеді почав, коли вийшов на пенсію. Відтоді встиг побувати у багатьох містах України та навіть за кордоном. Я аматор, категорія моя старше 60 років, от, тому ну, на тумбу я, мабуть, не стану, але якщо достойно я приїду, то це вже для мене дуже велика заслуга. Хочеться от, отримати атмосферу і щоб якось себе відчути молодше. Ця сотка для Києва вже 6-та. Щороку, за словами організаторів, кількість учасників збільшується. І якщо у 2014-му на марафон з'їхалося 770 любителів велоспорту, то цьогоріч їх понад 2000. Участь беруть і професійні спортсмени, і аматори. Між собою змагаються на шосейних, гірських байках та навіть на велосипедах Україна. Цього року ми додали 50 кілометрів до нашої традиційної 100-кілометрової дистанції.
для того, щоб максимально розширити кількість людей, які би хотіли спробувати себе. Але мушу сказати, що невеликою популярністю скористалась дистанція 50 кілометрів. Приблизно до 15% учасників всього лише їдуть 50, решта їдуть повну 100-кілометрову дистанцію. Маршрут для марафону обрали нелегкий, з чималою кількістю спусків та підйомів. Та тим, хто любить цей спорт, впевнені учасники, він до снаги. Іванна Іліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. «Прощавай літо», – сказали ужгородці та обкидали одне одного яскравими фарбами холлі. Як у місті над Ужем зустрічали осінь. Дивіться далі. Кольорове прощання з літом. Справжні бої фарбами влаштували в Ужгороді. Центральна площа засяяла всіма кольорами веселки. Дуже так веселяє. Прощайся з літом весело, а не як завжди. Традицію обсипати одне одного кольоровим порошком фарбою привезли студенти-медики з Індії. Фестиваль «Бар Холі» там символізує перемогу добра над злом. Звичай прижився в Ужгороді, святкують вже третій рік поспіль. Містяни певні, відпускати літо треба з легкою душею. Індійська культура, вона так тісно пов'язана з фарбами. Це для них це особливий якийсь ритуал. Ну, а для України, так як це не наша культура, то це просто розвага, таке свято. Пограти з фарбами прийшло більше сотні людей. Це дуже круто, це класно, бомба, весело. По крайней мере, я давно такого не видела, що діти і взрослі радуються, бомба вообще. Дехто не стримує емоцій і змивати фарбу лізе у фонтан. Мені це дуже нравиться, це дуже класно. Жителі Ужгорода сподіваються, осінь буде ще яскравішою. Літо було хороше, сподіваюся, що і осінь буде хороше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Канадець майже рік приховував від родини виграш у лотерею. Торік у жовтні виходець з В'єтнаму Бон Труонг зірвав джекпот у 60 мільйонів доларів. Він розповів дружині, що виграв, утім не уточнив скільки. Його троє дітей теж гадки не мали, що їхній тато мільйонер. Сам переможець каже, весь цей час перетравлював новину. Він купує лотерейні квитки щотижня, вже понад 30 років поспіль, щоразу ставить на ті самі номери. Свій виграш витратить на виплату іпотеки та відпустку з родиною. Після 90 життя лише починається, вважає 96-річний британець, ветеран Другої світової війни Рей Вуллі. Цими вихідними він побив свій власний рекорд і вже втретє став найстарішим дайвером у світі. На Кіпрі Вуллі у компанії інших пірнальників опустився на глибину 42,5 метри і провів там загалом близько 48 хвилин. І щороку чоловік занурюється додалі глибше і проводить під водою більше часу. Рекордсмен каже, в майбутньому має намір поліпшити ці результати, якщо, звісно, здоров'я дозволить. Швейцарська круїзна компанія запускає найдовший навколосвітній круїз. Він триватиме 245 днів. За цей час пасажири побувають у 51 країні і 112 портах. Подорож стартувала напередодні з Лондона і охопить Скандинавію, Карибський басейн, Південну Америку, південну частину Тихого океану, Австралію та Азію. Також передбачені ночівлі на суходолі. Загалом їх буде 23. Усі в різних містах та частинах світу. За стандартну каюту на лайнері охочим доведеться викласти майже 70 тисяч доларів. За каюту класу люкс – майже 200 тисяч. І на цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і побачимось завтра на Інтері.